Це кулемет крупнокаліберний Дігтярьова Шпагіна. Калібр 12,7 на 108. У народі просто Дашка. Зі своєю зброєю знайомить нас боєць Олександр, який ще до війни був підприємцем. Він застосовується для ураження легкої броні, повітряних сил і піхоти протипротивника. Дашка Олександра стоїть на кузові автівки. За кермом пікапа побратим Віктор, а раніше керівник автослужби. Син у мене на війні з 2014 року. Я без вагання на одну секунду не вагався, пішов на війну так само. Бійці Олександр та Віктор віднедавна мисливці за дронами. Вони – одна з мобільних вогневих груп протиповітряної оборони. Їхнє завдання – безпечно приземляти ворожі безпілотники за допомогою кулемета. Це якраз зброя для знищення саме таких цілей, як шахід, любі протиповітряні цілі, які літають на висоті 2400, 2500 дістану. Під'їхали, відстрілялися, зробили свою справу і вчасно поїхали назад здобувати другі місця, де можемо їх достати і будемо доставати завжди і всюди. Такі мобільні групи ППО створені у межах проєкту «Вартові неба». Це спільна ініціатива військових та волонтерів. Останні купують позашляховики в Європі та Америці і адаптовують їх. Цей проєкт створений для того, щоб захистити українське небо від шахідів. Ми вирішили передавати ЗСУ на благодійній основі такі автівки. На цих автівках встановлені великокаліберні кулемети, але на ці автомобілі можна ставити навіть зенітні установки, які важать по 2 тонни. Обладнують автівки вже військові. На кузов встановлюють турель, а на неї кріплять зброю. Бити ворога на ходу бійці вже призвичаїлися. І зручніше, і ефективність буде більша, тому що з'являється більше мобільно-вогневих груп, які можуть працювати і закривати певні ділянки, які були небезпечними або не було недостатнього засобів, яких прикрити. Там дуже тяжка місцевість, що стосується пересування, тобто тут ліс, болото. І саме такі автомобілі потрібні для того, щоб ці перешкоди можна було подолати без проблем. Аби бойові пікапи могли полювати на дрони і вночі, на них ще встановлять потужні прожектори. Так українці своїми силами закривають небо. За задумом керівництва сил оборони, мобільні вогневі групи невдовзі захищатимуть столицю і повітряний простір вздовж усього північного кордону. Такі чисельні за кількістю дронів атаки ще не одна країна вона не витримувала і не має такого досвіду. В подальшому буде передано ще 11 позашляховиків на київський напрямок. В подальшому ця кількість зросте до 40, і ми передбачаємо, що загалом цей проєкт буде 120 таких автомобілів, тобто 120 повноцінних мобільних вогневих груп були де створені. Перші бойові пікапи вже заступили на чергування на Рівненщині. Українські воїни до відбиття ворожих атак готові. Зустріти любого ворога, неважливо хто, неважливо чим він озброєний, хай приходять, всіх зустріну як положено. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».